не мовчати. Слова, які сказала своїй дочці Катерині парамедикиня з Азовсталі, хмельничанка Тетяна Васильченко, коли зателефонувала з полону. Разом із бійцями полку Азов 17 травня жінка вийшла з території заводу і опинилась в тимчасово окупованій Оленівці в полоні. Її сестра Наталія Васильченко розповіла Суспільному, 24 травня впізнала її на одному з відео російських телеканалів серед полонених. Зараз родина робить все можливе для того, аби витягнути її з полону. Ваші молитви врятували наш екіпаж. СМС-повідомлення, яке написала родині Тетяна Васильченко, коли разом з бійцями змінювали позиції і переходили вже на завод «Азовсталь» в Маріуполі. Жінці 50 років, працювала бухгалтером, але перед початком повномасштабного вторгнення пройшла вишкіл і увійшла до добровольчого медичного батальйону «Госпітальєри», розповідає її дочка Катерина Бас. Вони дійсно знаходяться в польових умовах, їх залишають без води, тобто, там настільки бутафорія розвинута, що це як справжня рана. Тобто, хто його проходить і приймає рішення залишитись, повірте, це найкращі медики, які можуть бути. 23 лютого Тетяна відбула на позиції поблизу Маріуполя. Ніяких подробиць, звісно, тому що це зв'язок. Розповідала, що тримаємося, пити є, їсти є. В неї було день народження 30 квітня, хлопці навіть дістали для неї тюльпанів, принесли. Вже коли з нею спілкувалися, з Танею, і коли до неї телефонували, то розуміло, що там відбувається щось не те. Зростає напруження, зростає кількість обстрілів. Так. І те, що там відбувалося, там такі. Тобто вона казала, каже, там відбувається щось не то. 16 травня, розповідає сестра полоненої Наталія, жінка телефонувала з позиції і заспокоювала родину. Все буде в порядку і потрібно вірити в краще. 17 травня з новин рідні почули. Українські військові виходять з Азовсталі. Шок був надзвичайний. Страх якийсь, переживання. Почала перевіряти всі, які є, які існують, оці всі соціальні мережі, пабліки і тому подібне, шукаючи відео. Я перше побачила відео виводу з Азовсталі, і це від 17 числа до 24-го. Перегляд тих сотень різних відео – це досить важко було. 24 травня на одному з відео Тетяну все-таки знайшли. Я натрапляю на добірку відео жінок з Азовсталі з досить таким саркастичним підписом. Я переглядаю і я дивлюся, стоїть Танюшка позаду шеренги, її відводять в сторону в капюшоні. Шок такий, і радість, що таке вона є, що жива і... І далі вже можна щось шукати. 8 червня Тетяна зателефонувала з російського полону дочці. Вона передала інформацію для свого керівництва, що все ніби в порядку, ми живі всі. Всі 300 поранені, але легкі. Сказала, що отримують більш-менш нормально і що з голоду не помруть. Я задала їй чітке запитання. Мам, що нам робити? Мовчати чи кричати, тому що важливо розуміти, що потрібно робити, аби не нашкодити. Вона мені дала чітку відповідь – не мовчати. Зараз родина, виконуючи прохання парамедикині Тетяни Васильченко, хоче надати її та історіям інших полонених розголосу, аби швидше повернути всіх додому. Діана Колесник, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.